Упродовж останніх років книжковий фонд нашої бібліотеки отримав багато видань за допомогою державної програми «Українська книга». Це книги виключно українською мовою. Серед книг – книги класиків української літератури. Це і Лесі Українки, і Івана Котляренка, і Тараса Шевченка. Також сучасних українських письменників і Оксани Забужко, і Юрія Андруховича, і Марії Матіос. Також отримали ми книги зарубіжних письменників. Дуже цікава серія книг про постаті в українській історії. Це ось, наприклад, книга про В'ячеслава Чорновола, про режисерів Романа Віктюка та Леся Курбаса, про Миколу Костомарова. Для гурманів української мови цікавою буде також серія книг про українську мову. Це книги на допомогу вивченню української мови, для вдосконалення української мови. Хотілося б представити також ось такий маленький варіант карманний книги «100 експрес-уроків української» Олександра Авраменка, доцента Київського університету імені Бориса Грінченка, а також автора та ведучого в сніданку 1 плюс 1 програми по вивченню української мови. Ця книжечка є таким своєрідним карманним варіантом, яка стане в нагоді всім, хто вивчає, удосконалює українську мову. Хотілося б також звернути увагу наших користувачів на книгу Уляни Скіцької «Наші на карті світу». В цій книзі представлені наші співвітчизники, українці, які завдяки своїй праці, творчості, своїм винаходам прославили нашу країну в усьому світі і змінили життя людей усього світу на краще, тому що ці винаходи допомогли піти далеко вперед в науці, в творчості. Цікавою для тих, хто виховує дітей, є серія про виховання. Дуже чудова серія сучасних авторів. Цікавою буде також серія книг по психології, а також мотиваційна література. Наприклад, чудовою дуже буде книга для кожного, хто візьме її в руки і прочитає її з захопленням від початку до кінця. «Чудовий ранок». Тобто, як коли все рушиться, коли земля йде з-під ніг, людина не знає, як їй далі жити. Ця книга є мотиваційною і змотивує, як жити далі, як не втрачати час дарма. Шановні поціновувачі друкованого слова, я запрошую вас обов'язково відвідати нашу бібліотеку та ознайомитися з усіма книжковими надходженнями, тому що ця література є безцінною, вона є безумовно корисною, цікавою та мотиваційною.